В Маріуполі підрозділ 36-ї бригади морської піхоти зміг прорватися і об'єднатися із бійцями полку «Азов». Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, військовослужбовці 36-ї бригади здійснили складний і надзвичайно небезпечний маневр. А азовці професійно забезпечили його виконання. Це зміцнило позицію оборонців Маріуполя, дозволило уникнути розгрому позицій українських військовослужбовців, зазначає Арестович. І саме про це ми можемо поговорити з Максимом Жоріним. З нами на зв'язок виходить керівник Центрального штабу Нацкорпусу і співкерівник полку ЗСУ «Азов». Пане Максиме, вітаю вас в нашому ефірі. Ну, можливо, ви нам більше розкажете про цю спецоперацію, про яку ми щойно повідомили нашим глядачам. Що вам відомо? Так, звісно, єдине, що хотів би все ж таки уточнити, що Національний корпус з першого дня війни як такий перестав існувати і перейшов повністю в формат роботи територіальної оборони «Азов». Тому поки що це не зовсім актуальна назва, бо ця структура зараз майже не існує, а виключно всі наші сили пов'язані з ТРО «Азов», захистом та обороною. Що стосується Маріуполя, то так відбулась операція, під час якої частина морської піхоти, яка була відрізана силами ворога в Маріуполі, ну, тобто не було зв'язку між позиціями морської піхоти та позиціями «Азову», то в ході операції вдалося об'єднати сили, частина морської піхоти змогла пробитися, а відповідно азовці змогли забезпечити зустріч їх та об'єднання в один вже такий бойовий кулак. Це, звісно, добре, адже це підсилює нас, це дає можливість все ж таки разом працювати більш ефективно в Маріуполі. Але ну, я не скажу, що це прям там врятує ситуацію в Маріуполі. Ні, вона вкрай важкою так і залишається. Але, безумовно, набагато простіше, в тому числі і в плані морально-бойового настрою, коли все ж таки пліч-опліч, а не відрізані ворогом, можуть працювати. Як там ваші хлопці себе почувають? Розкажіть, що вам відомо. Якщо говорити про там забезпечення та фізичний стан, то, безумовно, вони ну, знаходяться десь, мабуть, на грані, і тримаються вони, звісно, все ж таки досі думкою про те, що до них на допомогу прийдуть. З цього приводу можу сказати, що деякі в цьому напрямку рішення вже прийняті, і ну, щоб не вдаватись в деталі, деякі операції вже навіть розпочались, в тому числі за нашою участю на сході країни. Хлопці тримаються, хлопці в морально-бойовому плані готові битись, готові знищувати ворога, і роблять це абсолютно кожного дня. Але, звісно, що вони мотивуються тим, що чекають, коли до них прийде допомога, вони чекають зустрічі з великою Україною, як вони вже зараз називають. А як почувають себе хлопці ваші постраждалі внаслідок застосування хімії в Маріуполі? Там говорили про, що вони в задовільному стані. Що зараз? Є одна людина, яка в важкому стані і знаходиться під постійним наглядом лікарів там зараз. І ще двоє, які в середньому стані, ну, тобто в них більш-менш ситуація по здоров'ю нормальна. Є вже повний звіт лікарів, звіт, який передали для того, щоб можна було вже проаналізувати і зробити висновки, якою саме речовиною намагались отруїти. Всі ці дані вже передані, і зараз ми чекаємо на те, щоб вже додати до звітів, в тому числі для того, щоб показати їх всьому світу, що Російська Федерація вже зовсім з'їхала з глузду, і вона вже погрожує всьому світу, використовуючи хімічну бойову зброю. А це звіт яких лікарів ви маєте на увазі? Звіт тих лікарів, які знаходяться зараз в Маріуполі разом з бійцями. Тобто вони провели огляд, вони провели, записали абсолютно всі діагноз, який там є, який вплив речовина на людину, і передали їх вже ну, в електронному вигляді, безумовно, сюди, для того, щоб можна було визначити все ж таки, яка це була речовина.
Ми ще сьогодні отримали інформацію про те, що там в Маріуполі готують на 9 травня так званий карнавал перемоги, що там хочуть розчищати місто, хочуть зробити все російські окупанти, щоб показати хоча б якусь картинку. Що вам відомо з цього приводу? Я скажу так, що це вони дійсно там частково якусь вулицю можуть почистити і провести свій парад, але це буде парад ганьби Російської Федерації, тому що в принципі, Маріуполь вже став такою історичною ганьбою і для російської армії, і для Російської Федерації, незважаючи на всі потуги, незважаючи на застосування вже хімічної зброї, незважаючи на просто божевільне перевищення в кількості особового складу техніки, незважаючи на повне панування в морі і в повітрі, вони все одно не можуть отримати контроль над містом, яке героїчно тримають азовці, морпехи, там загін поліції та прикордонники. І розвідка ще нам повідомляє про те, що в Маріуполі зафіксовано перебування 13 мобільних крематоріїв для зачистки вулиць від тіл загиблих цивільних мешканців. Можливо, у вас є інформація, як вони використовують, коли вони почали використовувати ці крематорії? Перша інформація про крематорія з'явилась у нас ще десь тижня-півтори назад, коли вони почали їх використовувати для спалювання тіл місцевого населення, тобто цивільних, яких вони вбили. Справа в тому, що після розголосу по Бучі та Ірпіню вони зрозуміли, що все ж таки краще приховувати свої злочини, бо за них треба буде рано чи пізно відповідати. І тому вони ще більш динамічно почали використовувати ці крематорії. Але я вам так скажу, що вони в них палюють не тільки місцеве цивільне населення для того, щоб знищити докази своїх злочинів. Вони їх використовують в тому числі і для спалення своїх власних трупів, того м'яса, яке загинуло в Маріуполі та навколо. Страшне, дійсно, я теж бачу, що розвідка це підтверджує. Дійсно, в цих крематоріях спалюють російських військових для того, щоб приховати втрати. Я вам дякую за інформацію, Максим Жорін. І чи правильний титр? Співкомандир тероборони Азов. Отак ми вас будемо тепер називати. Вибачайте, що щось ми не так сказали. Ну, всяке буває. Максим Жорін був з нами. Почули ми про інформацію про те, що коїться в Маріуполі станом на зараз.